Звітуючи про виконання обласного бюджету за перше півріччя 2012 року, Ігор Пиріг зазначив, що життєдіяльність області залежала від вчасного і повного надходження субвенцій із держбюджету, бо Тернопілля і далі залишається дотаційним. Як результат, до загального фонду обласного бюджету поступило 877,5 мільйона гривень. Власні доходи складали 104,3 мільйона гривень. Депутати внесли зміни до обласного бюджету 2012, оскільки з Києва надійшли гроші. Даним рішенням обласної ради ми прийняли нарешті кошти, які були направлені як додаткова дотація з державного бюджету, обласному бюджету для надання соціальних послуг найрозлишим верствам населення. Це сума майже 12 мільйонів гривень. Також прийшла додаткова дотація на оплату заробітної плати бюджетним установам. Це сума 25 мільйонів гривень. А також 4 мільйони гривень – це додаткова дотація, субвенція з державного бюджету на виплату різниць в тарифах по теплу. Обсяг власних доходів Тернопільщини у першому півріччі зріс, та перевиконання за 6 місяців на 105% не було. А це не дало змоги переглянути бюджет. Відтак не була й дофінансована обласна програма організації рятування людей на водних об'єктах області. Як наслідок, без фінансування залишилась рятувально-водолазна служба Тернопільщини. З 1 липня 2012 року в нас заборгованість по заробітній платі. Але сьогодні на сесії дочекались ми цієї сесії, приїхали п'ять керівники рятувально-водолазних станцій з області. І на цій сесії нам затвердили поки 340 тисяч. Якщо нам ці кошти поступлять на рахунок, це нам вдасться розрахуватися з людьми по заборгованості по заробітній платі за липень і серпень місяць. А надалі остається заборгованість. Тих грошей, які прийняла сьогодні сесія Тернопільської облради до обласного бюджету, також замало. Відтак депутати звернулись до президента України, Верховної Ради і Кабінету міністрів, аби ті забезпечили коштами фінансові потреби області на виплату зарплатні працівникам соціально-економічної сфери, що утримуються за рахунок місцевих бюджетів області, та розрахунків за енергоносії. Що стосується додаткової дотації на заробітну плату, це забезпечить область процентів на 12 до тої потреби, яку необхідно, щоб завершити рік. Тобто 25 мільйонів дали, а загальна сума на додаткову дотацію на оплату праці плюс на енергоносії обраховується 230 мільйонами. Я думаю, що ще буде прийнято рішення парламентом внесення змін до закону України про бюджет, і будуть надані ще додаткові дотації областям, тому що не є виключенням Тернопільська область, це стосується цілої України.